Ну, йдемо далі. 12.20. Enix Mouser. Це у нас Голдліна. 13.30. Роуз Максимус. 13.40. Ліонак Сонсов. Дуже цікавий. Також матч. Передача на Школьного. Доганяє Костянтифор. До нього вдач. Прокидає Школьний. М'яч в межах поля. І рахунок 2-0. Школьний Костянтин оформлює дубль. Зараз індивідуальний дій. Костянтина дозволить. У нас проходить додатковий набір моментів, який же зараз гол залітає, п'ятко забиває, розкидає карту, 2-2. Фантастичний початок, автомат, я думаю, що хто дивився вчора. Ценіться, як розіграє команда Космодерів, набір, судар, ім'я Сіці, красень гол залітає. Дураковський Олексій забиває. Це дійсно м'яч, який потрапить в топи цього туру. Гуші там повністю м'яч від символа. Символ мав голову на воду. Символ ударив 2-0! Цікаво, Символ відкриває рахунок на цьому матчі. І Максимус виходить. Штрафний. Мельник від м'яча. Удар. І 2-0. Який же гол залітає від Мельника Леоніда. Це безперечно топчик. І топчик.